Днями стартував капітальний ремонт з переплануванням першого поверху акушерського гінекологічного корпусу Тячівської лікарні. Приймальне відділення модернізують під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. Переможцями аукціону стала проєктно-будівельна компанія «Євробуд». Початкова вартість робіт на об'єкті становила понад 13 мільйонів гривень. Під час аукціону її вдалося знизити на 2 мільйони. Будівництво фінансуватимуть з державного та місцевого бюджетів. На підготовчі роботи уже виділили 10 мільйонів з державної казни. Усі медзаклади, що увійшли до програми, матимуть єдиний брендбук, стандарти облаштування приміщень та відповідний перелік устаткування. Тячівська лікарня стала однією з 8 у Закарпатті, де здійснює такий масштабний державний проєкт. За словами Федора Яринича, модернізований підрозділ і працюватиме інакше. До даного часу, значить, проходила реєстрація, значить, поступлення хворих, де вони там оглядалися і скеровувалися відповідно по профілю лікування у відділення. Це передбачає відділення екстреної допомоги, що воно має надавати зразу медичну допомогу екстрено, щоб не втрачати час для пацієнтів, які потребують невідкладної ургентної екстреної допомоги. Швидка допомога завозить пацієнта на приймальне відділення або відділення екстреної медичної допомоги. Під час планування будівельних робіт в лікарні стикнулися з тим, що площі приймального відділення було недостатньо для розміщення необхідних кабінетів та діагностичного обладнання. Тому ще в лютому звернулися з листом до Тячівської районної ради, щоб знайти альтернативний варіант для розміщення приватного медцентру «Геомедика», який орендує приміщення поруч з приймальним відділенням. До сьогоднішнього дня знайти компроміс не вдалося. Директор лікарні каже, це суттєво ускладнило будівельний процес. До сьогоднішнього дня не вдалося знайти компроміс з Геомедикою. Вони не хотіли ні на які поступки йти, тому що в них угода заключена до 2023 року. Прийшлося виготовити додатковий проєкт, який вже є на експертизі. Я думаю, 1-2 дні тут оголошений буде тендер на добудову, щоб розмістити дане обладнання. Якщо хворий буде поступати у нас на приймальне відділення, значить він буде отримати безкоштовно все обстеження, надання медичної допомоги. Що зараз не може забезпечити Геомедика, тому що є це приватна структура. Проєкт добудови коштуватиме 5-6 мільйонів гривень, та їх іще треба знайти в місцевому бюджеті. Як каже Федір Яринич, вдячний за розуміння Тячівському міському голові Івану Ковачу, адже 700 тисяч гривень на цю добудову вже виділили з бюджету Тячівської ОТГ. Також адміністрація закладу підготувала листи до районної та обласної ради з проханням знайти ці кошти хоча б частинами. Після того, як у лікарні підготують приміщення, до модернізованого відділення привезуть обладнання. Його закуповують централізовано для всіх лікарень, які потрапили до програми. Якщо обійдеться без форс-мажору, оснащення планують отримати наприкінці листопада. Лікарі медзакладу вже готові працювати на новому обладнанні. 5 лікарів приймального відділення вже пройшли у нас підготовку на базі Ужгородського університету, факультету післядипломної освіти і отримали посвідчення як лікарів екстреної медичної допомоги. Зараз маємо троє чоловік, які мають підготовку для роботи на КТ, на МРТ. І двоє чоловік ми прийняли на інтернатуру молодих спеціалістів, які проходять інтернатуру і в подальшому будуть працювати на цьому обладнанні. Поки проходить реконструкція, приймальне відділення довелося перенести на перший поверх травматологічного. Окрім цього, всі реанімаційні ліжка розгорнули в одному з 4 операційних залів. Такого переміщення було не уникнути, адже роботи передбачають розведення кисню, електромонтаж, в тому числі і для реанімації, а ще облаштування заливної підлоги за західною технологією. Та у лікарні сподіваються, що це ненадовго і ремонт вдасться завершити на належному рівні.